Привіт! Ти хочеш розбиратися в крипті? Хочеш знати, куди рухається ринок? Тож не пропускай моїх щотижневих оглядів ринку, в яких я це все роз'яснюю. Приєднуйся до моєї української криптоспільноти. Друзі, всім привіт! З вами Світлана і в нас щотижневий огляд ринку. Розглянемо, що повпливало на ціну минулого тижня, куди рухався наш біткоін, ефір і всі решта криптовалюти. Подивимося, які новини можуть вплинути на майбутнє нашого крипторинку. Ну і розберемо, звичайно, по теханалізу, які в нас виходять сигнали. Отже, почнемо з таких новин. Пам'ятаєте, як хто торгує на Binance, той не знає, бо там ще тон не зареєстрований, не залістився. А хто торгує на Bybit, той, напевно, чув про тон, який дуже стріляв минулого тижня. А що ж відбулося? Значить, була новина в середу про те, що Telegram інтегрувала гаманець Web3 блокчейну The Open Network в свій додаток для обміну повідомленнями, що забезпечило легкий доступ до тон для 800 мільйонів користувачів додатку. Цей крок є символічною перемогою для Telegram. Формально компанія відмовилася від участі в тон у 2020 році після судового розгляду з комісією цінних паперів бір США. Telegram звинувачували в тому, що він пропонував незареєстровані цінні папери у вигляді токена під назвою GREM. Компанія уклала угоду з SEC, сплативши штраф у розмірі 18,5 мільйонів і повернувши інвесторам невитрачені кошти. Ну а зараз, бачите, що зробили, інтегрували гаманець, і кожен власник Telegram може собі відкрити цей гаманець і там користуватися цими токенами ТОН. Значить, у понеділок дочірня компанія Sony Network Communication оголосила, що розробляє мережу блокчейн у співпраці з криптотехнологічною фірмою StarTel Labs. Для чого невідомо ще поки що, але щось, бачите, вже Sony зацікавилось блокчейном. У вівторок американський платіжний гігант PayPal запустив криптовалютний обмін на долари США. Це сталося після того, як минулого місяця PayPal запустив інтеграцію з криптовалютою OnRamp, що дозволило користувачам MetaMask і Ledger здійснювати прямі криптовалютні покупки. Значить, найбільшим кроком компанії в цьому році стало оголошення про запуск власного стейблкоїну PayPal USD, прив'язаного до долару США. Тобто PayPal рулить, і на цьому фоні бачите, як гарно стріляють наші криптовалюти. Значить, і на рахунок ефіру ще цікаво. Зростання ефір могли перешкодити повідомлення про те, що його пропозиція нещодавно стала інфляційною, тобто більше ефіру було випущено, ніж спалено. В один з небагатьох таких періодів з моменту злиття у вересні 2022 року минулого тижня пропозиція Ethereum збільшилася на 4092 токени ефір на суму близько 6,6 мільйонів, згідно з даними Ultrasound Money. Ну, давайте подивимося. Значить, наш ефір, якщо взяти та його порівняти з біткоїном, так візуально навіть видно, і взяти в відсотковому співвідношенні, на 10% виріс біткоїну, ефірчик наш виріс тільки на 9, але це ще нічого не означає, хоча так, ефір він росте, якщо йде якийсь ріст, якісь новини розганяють, то він, в принципі, так досить більше мав би від біткоїна рости, а тут, можливо, ця новинка дійсно його трошечки стримала, але мені здається, це не сильно. Дивіться, як ростуть, починають рости об'єми, і як він все рівно стрімко йде до гори. Значить, така новина вийшла ще буквально сьогодні, що сенатор США Елізабет Уоррен заручилася підтримкою 9 інших сенаторів свого законопроекту про боротьбу з відмиванням цифрових активів, що посилює її зусилля по боротьбі з ризиками, пов'язаними з криптовалютами. Вона стверджує, що криптовалюта дозволяє країнам-ізгоям, таким як, славно, звісно, наша агресорка, і тому подібним країнам, там Іран, і розумієте, так? Наркобаронам, бандам, що вимагають викуп, і шахраям відмивати мільярди вкрадених коштів, ухилятись від санкцій, фінансувати незаконні програми озброєнь і отримувати прибуток від руйнівних кібератак, йдеться в заяві сенатора Уоррен. Ми всі то прекрасно і так знаємо, і без неї, але Америка, дивіться, наскільки демократична країна, до сих пір ще закон регулювання вона не придумала, такого чіткого, щоб можна було регулювати такі речі хоча б в Америці на законодавчому рівні, я вже не говорю по всьому світу. Значить, документ має на меті вжити заходів проти криптоманців, що не зберігаються або не хостингованих, які описуються як програмне забезпечення, що полегшує зберігання публічних і приватних ключів. Тобто їх реєструють як ці гаманці, як не хостинговані. Вони просто реєструються не так, як мають реєструватися, а реєструються як полегшений варіант. І вона прекрасно розуміє, що через ці гаманці мільярди доларів можуть відмиватися. Значить, що вона вимагає? Законодавча пропозиція Уоррен зводиться до того, що банки і компанії, що надають грошові послуги, будуть зобов'язані перевіряти особи клієнтів і контрагентів, вести облік і подавати звіти в певних транзакцій з цифровими активами, які беруть участь у нехостингові гаманці або гаманці розміщені в юрисдикціях, які не відповідають вимогам БСА.
Тобто будуть перевірятися, всі будуть верифіковані, і всі будуть вестися, буде вестися облік таких гаманців і коштів на них. Ну, в принципі, для криптовалюти в цілому це такий собі не дуже хороша новина. А, ну, тому що вона і розроблялася для того, щоб ніби бути незалежною, ну, від фінансових тих всіх регуляторів. Але взагалі взяти, якщо взяти, ну, точку закону, то дійсно, фактично, любий може відмити, переправити, якийсь там бандит, наркобарон, ще хтось. І от такі, як наша Раша, яка купує, я впевнена, що не за долари, а за крипту, купує собі оці всі на чорному ринку запчастини тих ракет, пішло, поїхало, не хочу в того вглублятися, але ми всі прекрасно розуміємо, що крипта в тому плані, от вона є зло. І її треба дійсно регулювати. Іменно в таких от випадках. Значить, і ще що таке цікаве в продовженні цієї теми, це Південна Корея зосереджується на регулюванні позабіржових криптовалют, оскільки незаконні угоди досягають 4 мільярди. Вже вони собі визначили, що незаконні угоди в них так само, ну, є досить цей. Південнокорейські регулятори звернули увагу на позабіржову торгівлю криптовалютами на тлі зростаючого занепокоєння щодо її використання у злочинній діяльності. Повідомляється, що фінансові регулятори країни здійснюють моніторинг торгівлі на позабіржовому ринку криптовалют. Згідно з повідомленнями, опублікованими в місцевій газеті, заступник головного прокурора Кі Хо Сонг і, коротше, тратата, Комісії фінансових послуг ФСЦ та інші важливі посадові особи регулятора взяли участь у сесії кримінально-правові питання, пов'язані з віртуальними активами, присвячені нерегульованому позабіржовому криптовалютному ринку. Під час заходу Хо Сонг закликав до регулювання позабіржового крипторинку через побоювання щодо відмивання грошей. Ну, продовження теми. Так само взялися за те, щоб регулювати ці питання, щоб не було оцих темних тіньових схем з криптовалютою. Ну і така собі хороша новина, в принципі. У серпні ЄС привітав запуск першого біржового фонду ETF на спотових ринках біткоїнів з лістингом Jacobi FT Wilshire Bitcoin ETF в Амстердамі. На регуляторному фронті Європейський Союз створив ринки криптоактивів МІКА. Всеосяжну структуру розроблено навколо цифрових активів, яка забезпечила правову ясність для компаній, що працюють з цифровими активами в блоці. Тобто Європа повністю стає лояльною до криптоактивів, вона законодавчо швидко то все регулює порівняно з Америкою. І вже навіть запустила, бачите, в Амстердамі свій біткоін ETF спотовий. Тобто, ну, Америка відстає в тому питанні, щось вони довго чухаються. Бачите, їхня оця система влади вертикальна і горизонтальна, вона прекрасна, ну, в плані, може, корупції, вона трошки їх там стримує, а в плані того, що прийняття законів, це для них досить для них, ну, тяжке. Вони як ті слони рухаються повільно, нема такої. А Європа, молодці. І це так само одна хороша новинка в нашу копілочку до росту наших криптовалют, які ми зараз переглянемо. Отже, дивимося на біткоін. Дивіться, я притримуюсь далі своєї оцієї думки про голову і плечі. Як гарно я передбачила це, бачите? Багато хто з блогерів, багато хто з трейдерів говорили, що будемо ми зараз падати. Але, ну, розум підказує, що воно не так, що переважності перед падінням нам потрібно добряче взяти ту ліквідність, щоб гарно полетіти, щоб люди закупилися. Люди тут собі злили, спеціально злили, щоб... А тут вони ще собі, шортисти вже точно, остаточно, шортисти вже почали отут перезуватися так жорстко. Тут вони намікнули, а тут вже перезулися. Тобто зараз ось тут почнеться, мені так здається, почнеться вже серйозний переддамповий такий період. Що, які новини розжинуть на тому фоні, я не знаю, але бачите, ми все ж таки збираємо цю ліквідність, зайдемо за цим балансом, за тим, ну, так ми проскочили тут. Отут у нас назбиралася ліквідність, я думаю, що цю галочку можна навіть трошечки піднімати, що буде вона з забором у цієї ліквідності. Зараз я ще тут намалюю. От. А може, так як біток люблять розганяти, може навіть він проскочити аж ось так. Тобто навіть новий пік намалювати, розумієте? Є ще така в трейдингу такий паттерн, як тройна вершина. Вона може бути як зростаюча, вона може бути так і спадаючи, піки йдуть. Ну, все можливо, що ми зробимо навіть оцей перехай. І все ж таки тих 32 тисячі, які ми так хотіли протестувати, не протестували, ми все ж таки їх протестуємо. Можливо. Можливо, не дійдемо, а вже шортисти надавлять. Тобто є такі всі передумови для цього. Я так думаю, що так буде. Ну, побачимо. На ринку криптовалют може бути всяке. Так що тут надіятися на це точно 100% не можна. Взагалі не можна 100% давати. Навіть більше, ніж 50%, мені здається, здавати це. Ну, тому що тут 50-50 завжди. Давайте ще подивимося на домінацію, на біткоїна. Бачите, домінація росте. Ну, тут на днях альти падали так досить серйозно, а біткоін тримали. Тримали, не падали. І тут зараз біткоін, дивіться, вирвався на досить потужну. 2% для біткоїна – це досить потужно. Тому домінація, як і прогнозовано, продовжує рости. Ефірчик, що наш каже? Ефірчик, бачите, не дійшов. Я думала, таки дійде до дна цього каналу. Не дійшов. Швидше його почали розганяти. Ну, з ефірчиком тут, знаєте, запутана історія. Мені не дуже подобаються новини по ньому.
Тут може бути всяке. Тут ми можемо зайти і в трикутник. Побачимо. Тут дуже гарний баланс, ми його до кінця не забрали. Тут у нас так само ліквідність така потужна назбиралася в тій області. Але чи дійдемо ми, чи зможуть, не знаю. І давайте подивимося ще XRP. XRP, я казала, що буде падати, він тут трошечки звалився, звичайно, але це не те. Значить, ми йдемо до гори. Значить, йдемо за цією ліквідністю. Ага, до речі, я тут не поміняла їм значки. Ставлю я це все в лонг. Ну, ефір ні, ефір ставлю не туди, не сюди. А от XRP зараз ще буде рости. Ну, можливо, і не сильно. Можливо, забере ось цю ліквідність. Тут, бачите, вже на стохастику вже починає бути перехрещення. І тут в нас починається так само. 50% вже пробила. Ну, тут таке, знаєте, ті індикатори вони піднять, то не є вони показником. XRP зараз буде ще рости до цієї ліквідності, а от куди далі я не берусь прогнозувати. Ну, і давайте ще глянемо на Solana. Так, ці новинки у нас не були негативні по Solana, але дивіться, перед тим дампом, що їм прогнозують на фоні FTX, перед цим дампом, бачите, хочуть вони все ж таки цю ліквідність позабирати. Я думаю, що тут, дивіться, який шалений пул ліквідності намалювався ось тут. Я думаю, що сюди би могли би ми дійти. Так, щось починає. Ну і судячи з того, що в нас був такий випал, утворювався він дуже довго, то я думаю, що будемо ми взлітати так потужно. Тому Solana я даю в лонг. Бачите, ну і ростемо ми серйозно. І... Отже, друзі, значить, поки що ростемо. На рахунок довгих лонгів чи недовгих, це дуже важко спрогнозувати. Це все може бути дуже стрімко, а може бути ще декілька днів тягнутися цей наш ріст. І далі ми розуміємо прекрасно, що буде перезування і будемо ми падати. Ну, поки що, шортів я б не брала. Я би більше розглядала зараз лонги. Дивилася по обставинах, по об'ємах, по всьому решту, але глобальна така наш рух – це є лонг. Тому, якщо ти ще не підписався на мій канал, а тобі подобаються мої відео, тобі подобається зі мною проводити час, то, будь ласка, підпишись на мій канал, постав цьому відео лайк, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо ти новачок і ще не знаєш, як зареєструватися на біржі Binance або Bybit, то я тут зараз після відео тобі залишу підказочку по відео, як зареєструватися. І під цим відео я залишаю реферальне посилання, як зареєструватися, ну, по моєму реферальному посиланню на біржу Binance, Bybit, торгуй, там будуть приємні бонуси для тебе. І приєднуйся до моєї криптоспільноти, підписуйся на мій TikTok, на мій Telegram, на мій YouTube, на Instagram і на все решту. Так що, будь ласка, я тебе тут чекаю. Надіюся, що тобі зі мною подобається. До нових зустрічей. Па-па!